Задумка флешмобу полягає в тому, щоб донести молоді міста ідею, що ось земні ресурси вони вичерпуються, і вони вичерпуються не лише раз в рік, а щодня. І варто про це пам'ятати і трішечки своїми якимись зусиллями ось це по можливості берегти. Флешмоб буде для відеофіксації, тому що ми будемо відтворювати знак Wi-Fi. Зокрема, земна куля вона буде у 4 кольорах. Відтворимо їх за допомогою ліхтариків та повітряних кульок різнокольорових. І безпосередньо самі полосочки Wi-Fi це будуть теж відтворюватися ліхтарями у декілька таких етапів для відеофіксації, тобто воно буде грати кольорами. Ось по людях є декілька алгоритмів. Наймінімальніший, який розрахований на 150 людей, щоб відтворити ефект. Оптимальний це 300-500 людей, і такий же ідеальний це 500-800 учасників. Ось на сьогодні надіємося на середній ось цей варіант, хоча б 300-500 людей, які долучаться до флешмобу.